Всім привіт, друзі! З вами Кіномозок. Цей огляд мені дався досить важко. Бо, як бачите, я за цей час вже встиг навіть подивитися і зробити відео по шостому крику. До речі, якщо ще не бачили, можете подивитися за підказкою. Враження від цього фільму мені було досить складно сформувати. З цим треба було переспати, як бачите, не одну ніч. Але тим не менше. Зараз я розкажу вам про фільм «Кит», а також назву вам одну причину його подивитися і чотири антипричини. Без зайвих слів сідайте зручніше, але цього разу попкорн краще не беріть. Починаємо! Причина перша – повернення Брендана Фрейзера. Якщо за щось і можна подякувати цьому фільму, це за те, що на великих екранах знову з'явився Брендан Фрейзер, адже він дійсно непоганий актор і дуже прикро, що його кар'єра в останні роки майже згасла. Якщо він дійсно отримає за цю роль Оскара, тут жодних питань, він це заслужив. До речі, друзі, підпишіться на мій канал і тисніть дзвіночок, якщо не хочете пропустити моє майбутнє відео про життя та кар'єру актора, яке вийде відразу ж після церемонії Оскар. В принципі, акторська гра – це єдине, до чого у мене особисто немає претензій. Але йти дивитися цей фільм варто тільки, якщо Фрейзер є вашим найулюбленішим актором. Зараз поясню чому. Антипричина перша. Обмежений простір. Почнімо, так би мовити, здалеку. Дія усієї картини відбувається у маленькій квартирі, де живе головний герой Чарлі, і лише іноді глядачів, так би мовити, вигулюють, але не далі, ніж на крильце будинку. Причина цього полягає в тому, що фільм являє собою адаптацію п'єси Семюеля Гандера, і якщо такий формат працює на сцені театру, то у кіно, на жаль, ні. Якби нам, наприклад, показали якісь спогади Чарлі, ще до того, як він став таким, як ми бачимо його у фільмі, і таким чином час від часу змінювали б місце дії, було б, може, і не набагато, але все ж таки краще. Антипричина друга. Брак передісторії. Впродовж сюжету нам розказують, що Чарлі був закоханий у хлопця, свого колишнього студента, через що покинув сім'ю, потім той хлопець помер, вочевидь вкоротивши собі віку, а Чарлі через почуття провини довів себе до такого стану. Але все це нам тільки розказують, замість того, щоб показати. Знову ж таки, це можна було виправити через спогади, так само, як в першій антипричині. Антипричина третя. Знущання над людьми з надмірною вагою. Інакше, ніж так, назвати те, що відбувається на екрані, я не можу. Найбільше з себе знущається сам Чарлі, причому як морально, так і фізично. Він вважає себе огидним, провокує інших, щоб вони чесно йому це сказали, і замість того, щоб лягти у лікарню і хоча б спробувати привести себе до ладу, тонами споживає фастфуд і запиває колою. Згодом масло у вогонь підливає ще його дочка, яка фотографує його та викладає фото в мережу з якимось огидним підписом, що сам Чарлі вважає милим, бо вона ж чесно написала те, що думає. Хороша, блін, чесність. От уявіть, ви йдете собі по вулиці, до вас хтось підійде, плюне вам в обличчя і скаже: «Ти мені не подобаєшся». Ну а що, це ж чесно? Антипричина 4. Про що взагалі цей фільм? Зазвичай такі картини, як «Кит», мають на меті донести до глядачів якусь важливу думку, змусити про щось замислитись. Чудовий приклад – нещодавній «Чоловік на ім'я Отто». Там є все. Гарно розказана історія, гумор, порушення важливої теми, але найголовніше – фільм викликає справжні почуття. А що тут? Нам показують, як головний герой довів себе до жахливого стану, вважаючи, що він це заслужив, причому незрозуміло чим. Подруга каже, що йому залишилося жити кілька днів, але при цьому сама ж постійно приносить йому фастфуд.
нам показують, що він хоче помиритися з дочкою, але ця сюжетна лінія не працює. Бо, по-перше, вони так і не миряться, а по-друге, дочка там ще та. Ви можете сказати, звісно ж, критикувати легко, а спробуй сам щось зроби. Гаразд. Зараз я швиденько накидаю вам сюжет, який реально міг би спрацювати. Дивіться. Чарлі перебуває в депресії після смерті того хлопця. Набирає багато зайвої ваги, аж тут до нього приходить дочка, каже, що вона його любить і не хоче, щоб він від цього помер. Він розуміє, що йому є заради чого жити, лягає в лікарню, починає боротися з ожирінням і врешті продовжує жити далі. Ось вам і непроста історія, і думка про те, що ніколи не пізно все виправити, якщо є заради чого. Але фільм видає глядачам драму заради драми, причому безнадійно. Я довго думав, який взагалі висновок можна зробити з цього фільму, і в мене в голові народився отакий невеличкий етюд. Шановні глядачі, я знову вітаю вас на нашій грі і нагадую, що перед нами останнє запитання, відповідь на яке коштуватиме 1 мільйон гривень. Ви готові? Так, готовий. Упевнені? Ще є можливість забрати гроші і піти. Ні, я готовий до останнього запитання. Отже, останнє запитання. Що робити, якщо кохана людина померла і ви не можете з цим змиритися? Варіант А. Піти в монастир. Варіант Б. Звернутися до психотерапевта. Варіант С. Подружитися з новими сусідами і продовжити жити далі. І варіант Д. Довести себе до такого ж стану, як герой Брендана Фрейзера у фільмі «Кит». Мій варіант Д. Ви абсолютно впевнені? Так, я впевнений, це моя остаточна відповідь. Я її приймаю. Але перед тим, як ми почуємо правильну відповідь, розкажіть, чим ви керувалися, коли обрали варіант Д? Логіка насправді проста. Я дивився цей фільм, знаю, що там сталося, і вважаю, що правильна відповідь – це саме варіант Д. Отже, правильна відповідь. Звучить вона так. Будь-який з трьох варіантів кращий, ніж варіант Д. На жаль, сьогодні ви програли. Підбиваючи підсумок, можу сказати вам те саме, що казав у своєму нещодавному огляді на фільм «Ведмідь під кайфом». Якщо ви дійсно маєте твердий намір подивитися цей фільм, краще дочекайтеся, поки він вийде в інтернеті. І якщо дійсно на це зважитися, майте на увазі, що поганий апетит у найближчий час після сеансу вам гарантовано. Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Тисіть вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях, чи погоджуєтеся ви зі мною, чи фільм справив на вас абсолютно інше враження. Підписуйтеся на канал, а якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі цього відео.